За українським законодавством, інформована згода – це рішення взяти участь у дослідженні, яке має бути задокументовано у паперовій та електронній формі, датоване та підписане власноруч або електронним підписом. Його приймають добровільно після належного поінформування про характер, значення, вплив та ризик дослідження. Документ відповідно оформлює особа, яка спроможна дати згоду або її законний представник – близький родич. У виняткових випадках, якщо відповідна особа не спроможна писати, вона може дати усну згоду в присутності щонайменше однієї людини, яка засвідчує це у паперовій або електронній формі. За іншим визначенням, інформована згода – це процес, у якому науковець повідомляє учаснику дослідження про ризики, переваги та альтернативи певної процедури чи втручання. Учасник дослідження повинен бути компетентним, щоб прийняти добровільне рішення про проходження процедури чи втручання. Інформовану згоду зазвичай поділяють на три категорії. Усна згода – цей тип згоди передбачає будь-який усний дозвіл залученого на участь у дослідженні. Слід зазначити, що переважно дослідники мають отримати від кожного потенційного учасника підписну форму як доказ інформованої згоди, а також повинні обґрунтувати будь-які винятки з цього загального правила та звертатися по схвалення до комісії з питань етики. Комісія може схвалити виняток щодо вимог підписання документа згоди за певних умов. Як уже зазначено вище, коли особа не може прийняти рішення самостійно, наприклад, через неповноліття, це повинен зробити опікун або інший вповноважений представник. Також виняток можуть схвалювати, коли умови проведення дослідження унеможливлюють фізичний контакт із учасником і інструментарій застосовують у телефонному або онлайн-режимі. У деяких випадках респонденти не вміють писати та або читати, тоді їм зачитують інформовану згоду вголос, і якщо кандидат розуміє текст і погоджується на участь усно, дослідник засвідчує форму власним підписом. Коли згоду дають усно, дослідники повинні надати комісії з питань етики відповідний документ, підписаний отримувачем згоди та за необхідності свідком. Письмова згода. Ви отримуєте письмову згоду, також відмову, як інформовану, коли особа підписує форму про згоду на участь у дослідженні. У цій формі має бути детально задокументована інформація, якою ви поділилися з учасником дослідження. У ній також має бути зазначено, що підписант розуміє переваги та ризики участі в дослідженні. Письмова згода є необхідною, коли дослідження має більш ніж мінімальний ризик шкоди для учасника і передбачає процедури, для яких зазвичай потрібна письмова згода, незалежно від контексту дослідження. Неявна згода для деяких процедур дії учасника дослідження можуть означати його згоду без будь-яких усних чи письмових заяв. Наприклад, якщо вам потрібно взяти мазок із горла і учасник досліджень відкриває рот, коли ви його про це просите, ви можете зробити висновок про його згоду. Інформована згода потребує чіткого усвідомлення і розуміння процедур і наслідків певної дії. Щоб надати інформовану згоду, відповідна особа повинна мати адекватні здібності до міркування та володіти всією необхідною інформацією. Порушення здатності міркувати і вирішувати, які можуть перешкоджати наданню інформованої згоди, зазвичай пов'язані з інтелектуальною або емоційною незрілістю, високим рівнем стресу, посттравматичним стресовим розладом або важкою інтелектуальною недостатністю, важким психічним розладом, інтоксикацією, важким недосипанням, деменцією або комою. Отримання інформованої згоди безпосередньо від учасника дослідження не завжди є можливим. Якщо особу вважають нездатною дати інформовану згоду, інша людина зазвичай має право дати згоду від її імені, наприклад, батьки або законні опікуни дитини, хоча за таких обставин від дитини можуть вимагати надання інформованої згоди, а також опікуни психічно хворих осіб. Випадки, коли людині надають недостатню інформацію для обґрунтованого рішення, викликають серйозні етичні проблеми. Коли такі проблеми виникають або очікується, що вони постануть під час дослідження, їх мають розглядати Комітет з питань етики або Інституційна спостережна рада. Під час отримання та використання інформованої згоди в дослідженнях важливо дотримуватися належних процедур для забезпечення прав і конфіденційності учасників. Нижче наведено кілька суттєвих кроків і зауважень, на які слід звернути увагу. Процедури отримання інформаційної згоди. Чітко поясніть суть дослідження. Надайте чіткий і стислий опис дослідження, зокрема його мету, процедури, витрачений час, приблизну кількість учасників та будь-які потенційні ризики або переваги. Використовуйте мову, зрозумілу учаснику, щоб усі особи могли повністю зрозуміти текст інформованої згоди, термінологію в ній і вказати свій намір брати участь у дослідженні. Поінформуйте учасників про добровільність участі.
підкреслить, що участь у дослідженні є повністю добровільною, і кожен має право відмовитися від дослідження або вийти з нього в будь-який час без жодних наслідків. Необхідно переконатися, що фактори, які можуть надмірно вплинути на рішення осіб брати участь у дослідженні, відсутні. Наприклад, дослідник використовує владу, учасника вводять в оману, є тиск громадської думки тощо. Опишіть процес збирання та використання даних, чітко поясніть, які дані збиратимуть, як їх збиратимуть і як будуть використовувати для дослідження. Будьте прозорими щодо будь-якої інформації, яку можна ідентифікувати, або конфіденційних даних, які збиратимуть. Процес надання отримання згоди має бути шанобливим і достатнім для розуміння насвідченим учасникам. Поясніть, що зроблять зі вже зібраною інформацією, якщо особа вирішить припинити свою участь у дослідженні. Також не забудьте вказати, з ким можна контактувати в разі будь-яких питань, а саме запишіть ім'я та прізвище менеджера дослідження та його контактну інформацію. А також зауважте, що розвідку затвердила комісія з питань етики, та надайте їй контакти. Розгляньте питання конфіденційності та анонімності, поясніть, яких заходів вживають для збереження конфіденційності та анонімності учасників. Опишіть, як захистять їхні персональні дані та забезпечать їх нерозголошення стороннім особам. Не забудьте зазначити інформацію про використання або невикористання відео або аудіозапису в процесі дослідження. Відповідайте на запитання. Дайте учаснику змогу поставити запитання та отримати роз'яснення щодо їхньої участі в дослідженні. Розв'яжіть будь-які проблеми, які можуть виникнути у них до отримання згоди. Для довгих та складних форм згоди можна підготувати короткий виклад інформації, що допоможе учаснику зрозуміти причину його залученості до дослідження. У разі будь-яких додаткових витрат учасника, які можуть виникнути під час дослідження, про це необхідно попередити в тексті інформованої згоди. Отримайте письмову згоду. Попросіть учасника підписати форму письмової згоди, щоб засвідчити їхню добровільну участь у дослідженні та розуміння його суті. Надайте копію форми згоди учасникам для їхніх записів. Відкликання згоди. Поінформуйте про можливість відкликати свою згоду та свої дані. Учасники дослідження або їхні законні представники у будь-який час та без жодних витрат або втрат повинні мати змогу відкликати свою згоду на участь у дослідженні і застосування їхніх даних. Відкликання згоди слід оформити у письмовому вигляді. Документ повинен підписати учасник або його законний представник, а дані слід прибрати з дослідження та знищити. Після відкликання згоди не дозволяють застосовувати дані в майбутньому.